Сьогодні ця субота, яку ми духовно переживаємо, є третьою заключною заупокійною суботою часу Великого посту. Великопосний наш подвиг завжди є переплетений з неустанною молитвою церкви за наших покійних. Саме покійних, не мертвих. Тому що хто вірує, вірує в Христа Воскреслого, той за словом нашого Спасителя не вмирає, але від смерті переходить у життя. Ми, християни, таїнство смерті розуміємо як таїнство успіння. Коли ті, хто відходить від нас у вічність, засинають у надії воскресіння і життя вічного. Тому цей рух, це паломництво до Пасхи заторкує не тільки нас, живих, тут на землі, з нами до воскресіння Христового рухаються усі наші друзі, рідні, близькі, по плоті, які вже відійшли з цього земного життя. Ця молитва за їхній вічний спочинок наче зближує їх до наших сьогоденних реалій. Ця молитва за усіх від віку спочилих християн особливо сьогодні лунає за тих, хто віддав своє життя, за нашу батьківщину, за наш народ. Сьогодні, мабуть, немає такої родини, такої парафії, такого храму, де би не оплакували загиблих. Солдат, цивільних, жінок, дітей. Цей образ України, як гори трупів, ріки крові, море сліз, сьогодні постає з усією своєю жорстокістю перед нашими очима. Але цей біль втрат ми в молитві перетворюємо на стійкість. Дух Святий, який є духом життя, правди і свободи, надихає наші серця, і наша біль перетворюється у стійкість, у надії. Сьогодні, 25 березня, ми спогадуємо першу річницю посвяти, яку здійснив Папа Франциск, посвяти Росії і України непорочному серцю Марії. Ми пригадуємо, що цей жест був зроблений у відповідності до об'явлень Пречистої Діви Марії у Фатімі. Ще перед 17-м роком вона попереджала про те, що велика біда вийде з Росії. Великий смерч смерті вийде звідти. І вона просила цілий світ молитися за навернення Росії. І один із способів, як зупинити це зло, яке отруює цілий світ, вона просила про посвяту цієї країни, сьогодні для нас країни-агресора, непорочному серцю Марії, щоб зупинити зло, яке звідти виходить. Цей день так само Святійший Отець посвятив Україну непорочному серцю Марії для того, щоб ми, українці, відчули саме її небесний материнський покров над нами. Щоб ми були певні, що наша Небесна Мати своїм непорочним серцем страждає, молиться і бореться разом з нами. Цікаво, що після цієї посвяти минулого року почався момент звільнення українських земель з-під смертоносного чобота російського агресора. Крок за кроком були звільнені околиці Києва,
А відтак наша Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Правобережна частина нашої Херсонщини під покровом Пречистої Діви Марії. Україна крокує до перемоги. Ми сьогодні згадуємо цю річницю, бо ще так багато земель українського народу чекає на свободу. На жаль, війна продовжується. І тому папа кілька днів тому закликав відновити цю посвяту і рухатися вперед до перемоги над злом. Рухатися вперед до життя. Життя у правді і істині тут на землі. І в Божій свободі синів Божих, яка тут починається, але звершується у вічності. Так само сьогодні, зокрема в цих днях, увесь католицький світ, зокрема у Європі, неустанно, безперервно молиться і постить за Україну. І сьогодні, саме в цей день, 25 березня, коли за новим стилем, на який ми переходимо ось з наступного півріччя, святкується свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. І в цей день Благовіщення естафета молитви за вічний спочинок усіх невинно убієних в Україні і за мир і перемогу України переходить до нас з вами. Ми сьогодні відчуваємо себе поєднані цим ланцюжком безперервної молитви з християнами, католиками різних країн Європи. Сьогодні ми дякуємо цілому світові, усім добрим людям за солідарність з Україною, за щоденну неустанну молитву, за щоденну і неустанну допомогу. Ми тепер можемо з України їм сказати, ваша солідарність з нами, молитва, гуманітарна допомога реально рятує життя, а всяка байдужість вбиває. Ми сьогодні молимося. Молимося і в тій молитві відчуваємо єдність з тими, хто відійшов у вічність, єдність з тими, хто сьогодні бореться за перемогу України, єдність з усіма добрими людьми цілого світу, які підтримують нас у цій справедливій борні. Але особливо ми сьогодні відчуваємо, що між нами є Пречиста Діва Марія. Її, пречистому, непорочному серцю, ми сьогодні відновляємо посвяту нашого багатостраждального українського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!